Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про старт всеукраїнського літературно-мистецького конкурсу інклюзивної спрямованості «Сильні духом». Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії кураторка проєкту Яна Тимошенко та кураторка конкурсу Марія Нудищук. Вітаю вас. Добрий день. Пані Яно, розкажіть, будь ласка, про цей проєкт, яка його мета, на кого націлений, основна його місія? Дякую за запрошення. Цей проєкт «Сильні духом» є продовженням тогорічного проєкту, який ми реалізували командою за підтримки Українського культурного фонду. Це успіх усупереч. Цільова аудиторія проєкту, що попереднього, що цього, це діти, підлітки та молодь. Та власне категорія, яка зараз під час війни є особливо вразливою через різні дійсно проблеми. І наша мета була, і вона продовжується, це залучити творчу молодь до осмислення якихось важливих концептуальних речей. Рік тому це було питання, як взагалі шлях до успіху, що він завжди нелегкий, і те, що от виклики війни, це не означає, що діти, молодь не мають мріяти і досягати успіху, прагнути до цього. І тоді ми пропонували, власне, якби дослідити долі біографії успішних українців з історії сучасності, розповісти цікаво про них і створити, стати авторами першої в Україні книжки про успіх по-українськи. І дійсно, ми отримали цю книгу, вона чудова. Надрукована, вона, так? Да, була надрукована, і існує і в електронному, і в аудіоформаті. І ми побачили, що велика кількість дітей творчих долучилися. Це були літературні роботи, це були комікси серії малюнків, це були надзвичайні презентації. І за там 4-5 місяців, поки тривав проект, ми бачили великі відгуки стосовно того, що діти от в це літо змогли трохи відволіктися від тих проблем. Вони змогли так долучитися до творчості, познайомилися один з одним так з творчою спільнотою. Тобто це було цікаво, власне, і корисне для розвитку. І зрештою подумали над такою важливою темою. І в цьому році проєкт ми продовжуємо, але він має таке інклюзивне спрямування, тобто ми пропонуємо дітям також написати або намалювати, або створити презентацію. Моя колега про це більш докладно розкаже, але про особистості, які, власне, досягають цього теж ж про успіху, але усупереч таким важким або фізичним порушенням, або психологічним. Тобто зараз взагалі в Україні ми бачимо, що постійно збільшується кількість людей, які мають там фізичні порушення або постраждалі фізично і ментально. І взагалі визначити, хто не постраждав, дуже важко. І тому, от, власне, писати про наших сучасників ми пропонуємо дітям і молоді, і взагалі про сучасників їм ближче і зрозуміліше писати, і розповісти таких про сильних особистостей. До речі, і на цю тему нас надихнули роботи, власне, дітей, які увійшли до цієї книги, тобто були подані рік тому, оскільки діти, хоча ми пропонували тему успіху, вони писали про волонтерів, писали про родини загиблих, вони писали про там і переселенців, і біженців. У нас є твір там «Білі скроні» про дівчинку, яка переселенка з таких з міста, де війна, і вона має ці порушення. Діти писали про себе і те, як вони через інвалідність долають труднощі. І от навіть цитатою цього проєкту ми взяли вірш нашої учасниці, яка рік тому вона подала цей вірш, називається «Особлива», і цей вірш закінчується тим, що дівчинка незряча, що вона писала в вірші, що хоча без зору й важко жити, та я не хвора, особлива, душею варто зрозуміти, у наших вадах
рядочках наша сила. І от ми, власне, про це... Як торкають, так? Рядочки такі, це ж юна дівчина, так писала? Торкає, і рік тому, розумієте, ці роботи дітей, вони не, ну, якби не дуже підходили по формату «Успіх по-українськи». Але діти зараз так бачать це питання успіху, що це через долання. І тому ми вирішили, що оцей проєкт буде, власне, на цьому сконцентрований, щоб дати можливість у ці роботи про цю категорію людей, щоб вони туди могли увійти. Тобто не сплутувати успіх як досягнення і історичні поспіхи, і те, що зараз ситуація, яка відбувається і яка болить у кожного. Тому ми про, але про кого не писали діти? Діти не писали про видатних особистостей з інвалідністю, а їх же дуже багато. Серед митців, серед спортсменів, наші неймовірні паралімпійці, там і політиків навіть. Тобто ця категорія от людей, які дійсно долають труднощі на шляху до самореалізації. Вона якось залишилася в тіні, тому ми вирішили от якось звузити тему і запропонувати саме її висвітлити. Але ще трошки скажу, що проєкт – це не тільки конкурс. Під час проєкту ми зробили такий як підпроєкт, що все-таки, оскільки діти пишуть, ми вирішили їм створити такий цикл з 10 відеороліків з літературної майстерності. До цього реалізації його ми долучили саме в Дніпровських, нашої області, регіону, письменників, поетів, журналістів і блогерів. І ми вже почали цю реалізацію, записали такі не менше годинне інтерв'ю з кожним про таку літературну кухню заглиблену. Це теж дуже цікаво. І це будуть створені ці ролики. До речі, зараз в Ютубі немає подібного контенту. Ми спробуємо створити перший. Перший, да, наскільки я буду сподіватися, що він буде цікавий. І по-друге, що в кінці у нас буде проведений такий онлайн і офлайн фестиваль, де ми поєднаємо авторів, тобто дітей, молодь, і героїв їхніх творів спробуємо для того, щоб вони от на майданчику цьому зустрілися. Тобто така от цікава ідея, і також буде видана книга. Пані Яно, чи пам'ятаєте, скільки було охоплено учасників в минулому конкурсі і скільки плануєте цьогоріч? Так, до проекту, які власне надіслали от літературні роботи, які були враховані як тим по темі, тому що частину робіт, як я сказала, ми не змогли взяти, тому що вони були не зовсім по темі. Це було більше 300 авторів. Із них, до речі, з нашого міста, з регіону, тільки що спеціально порахувала 8, і це великий відсоток, тому що зараз книги надруковано 38 робіт, різних робіт. Це літературні роботи і презентації, художні роботи, тобто, в принципі, наш регіон так потужно взяв участь, дуже талановиті, неймовірні діти. До цьогоріч не менше, ніж 300 учасників хочете охопити, я думаю, так? Що так, да, і тим більше, що, можливо, це буде і більше, тому що вже другий етап, це вже сталість певна, сталість проєкту, і тому ми думаємо охопити більше, і тим більше ми плануємо охопити і це проєкт інклюзивний, тобто на рівних правах беруть участь якби діти з інвалідністю, без інвалідністю і постраждають від війни, тобто ми не обмежуємо цього аудиторію наших авторів. Зрозуміло, дякую. Пані Марія, як же проходитиме сам конкурс? Розкажіть, будь ласка. Стосовно самого конкурсу, звісно, ми пропонуємо нашому учаснику обрати людину, про яку він хоче писати. Це сучасник, людина, яка живе з нами в один час. Ми ще заохочуємо наших учасників бути свого роду журналістами, оскільки з сучасниками можна зв'язатися, взяти інтерв'ю, дізнатися більше. В минулому конкурсі такої можливості не було, ну, насправді була, але не завжди. Тут же вона дійсно існує, тому що ці люди живуть з нами в один час, вони є відомими, дуже часто навіть медійними, вони ведуть соцмережі. Ми в рамках проєкту в наших особистих соцмережах, я маю на увазі проєктних соцмережах, постимо інформацію про цих людей, яка може зорієнтувати учасника. Тобто, ну, я доросла людина, але я багато тих, про кого зараз
пишу в рамках проєкту, я не знала. Зокрема, навіть про паралімпійців. Українські паралімпійці, вони просто неймовірні. Олена Акопян, вона є найбільш титулованою жінкою-паралімпійкою у світі. Але ми про це здебільшого не знаємо. Мало хто знає, так. Є люди, знову ж таки, там Максим Кріпак, він веде активний інстаграм, у нього є сторінка на Фейсбуці. Якщо раптом про нього хтось дізнається потенційний учасник, його зацікавиться людина, його зацікавить цей паралімпійський плавець, можна написати йому у Фейсбуці або в інстаграмі. Описати, хто, навіщо, що я хочу про вас написати. І ця історія війде в книгу, тому що ви є для мене зразком. Оскільки, можливо, я себе з вами асоціюю в деякому там плані. І якщо відгукнеться особистість, то взяти інтерв'ю і потім це, знову ж таки, оформиться у повноцінний твір. Це те, що ми б хотіли побачити. Але, звісно, ми не маємо жодного права обмежувати. Бо це творчість. Так, це творчість. Ніхто, окрім самого автора, не може себе в чомусь обмежувати. Тож, потенційний автор знаходить особистість, створює, обирає номінацію, в якій він найкращий. Чи це буде література? Література, все, що з нею пов'язане, це може бути поезія, це може бути нарис, есе, це може бути літературний твір у будь-якому із жанрів, до якого лежить душа автора. Це може бути комп'ютерна презентація, це може бути художня робота. Під художньою роботою мається на увазі комікс, тобто серія малюнків із супровідним текстом, а також відеоролик тривалістю не більше 10 хвилин. Всі ці номінації, вони вже визначені, оскільки минулого року був проєкт саме в рамках якого ми зараз це реалізуємо, але ми з Яною Петрівною, це взагалі не перший конкурс, який ми реалізували разом. І саме тому ми вже точно знаємо, в чому найкращі діти, і в чому вони, діти і молодь, в чому вони з найбільшим натхненням творять. Тобто всі ці 4 номінації, вони були визначені, вони прописані дуже добре. І зрештою, коли робота в кожній з цих номінацій буде закінчена, автор має оформити її відповідним чином. Це прописано в умовах, тому що там дуже чітко прописано, що саме має бути. І надіслати нам на електронну пошту, власне, свою роботу, щоб це не було. Знову ж таки, літературний твір, художня робота, комікс, презентація PowerPoint або відеоролик. І наше журі буде обирати фіналістів. Чи є якісь певні вимоги до учасників, якісь критерії? Ну, по-перше, вік, оскільки ми орієнтуємося саме на дітей та молодь. Нижня межа у нас чітко не визначена, але це приблизно 8-10 років, і верхня межа – це 19 років, тобто діти-підлітки. Обмеження стосовно того, чи це діти з інвалідністю, чи ні, немає. Всі бажаючі можуть взяти участь у конкурсі. Скільки часу буде в учасників на створення своєї роботи, допоки триватиме конкурс? Конкурс почався 5 липня і триватиме до 15 серпня. Протягом цього часу можуть надсилати на нашу електронну пошту роботи. Дякую. До речі, пані Яно, ви сказали, що були такі роботи, які не по темі були, а от якраз цей конкурс і є актуальним. Чи можуть ті учасники, які подавалися і не потрапили, тоді подаватись на цей конкурс? Так, звичайно. В принципі, ми не обмежуємо учасників там в періоді створення цієї роботи. От як, наприклад, цей вірш, він підходить до цього конкурсу, але авторка його, можливо, написала декілька років тому. Тобто, немає значення. Тому що у нас, в принципі, є така от мета, як рік тому ми створили першу в Україні книжку про успіх усупереч, да, про успіх по-українськи, авторами якої є діти та молодь, так, власне, і ця книжка – це буде перша створена дітьми і молоддю книга на цю тематику. Тому, в принципі, ми не обмежуємо періодом створення цих робіт. Головне, щоб роботи відповідали, розкривали цю тему і мотивували, тому що історії сильних людей завжди в усьому світі мотивують. І люди, в тому числі з інвалідністю, от Нік Вучич, наприклад, це ті люди, які збирають там мільйонні аудиторії. І
От в Україні якраз це менше якби розповсюджена і розвинута, і це абсолютно дарма, тому що людина, до речі, цей взагалі проєкт про толерантність, емпатію, яка зараз дуже важлива, і важлива виховувати, особливо і от у юних українців, тому що Україна зараз важкий час живе. І оця книга, це вона буде, власне, і здійснювати, тобто вона і мотивує, і виховує емпатію, і розуміння. І крім емпатії, у нас якось в суспільстві така існує позиція, що якщо, наприклад, людина з інвалідністю, то це людина, яка викликає там певний співчуття тільки. Насправді це люди дуже часто дуже сильні, тому що, маючи такі проблеми, продовжувати жити, боротися, реалізувати, це люди вміють більше, ніж часто ми, ну, звичайні люди. І тому це про те, що про повагу і про захоплення, скоріш за все. Тому ми хочемо от викликати не стільки навіть просто як співчуття, як захоплення силою цих людей. Як приклад сили духу, тому що сильна людина, і це доводить, да, це не та, яка фізично сильна, це яка духом сильна. І зараз для України це надзвичайно важливо, і в принципі, що Україна і демонструє. Дякую. Пані Марія, яким же буде фінал конкурсу, які призи, подарунки чекають на учасників, переможців? Коли буде визначене коло фіналістів, у нас не буде переможців як таких, тобто не буде першого, другого, третього місця, будуть фіналісти, які отримають подарунки. Як вже сказала пані Яна, ми не можемо чітко зараз сказати їх кількість, тому що ми розраховуємо на одну, але зрештою журі може визначити іншу. І всі фіналісти, вони отримують, по-перше, книгу, свій авторський екземпляр, і також плануються саме гонорари для переможців. Гонорари – це дуже важливо насправді, тому що нам хочеться, аби діти і молодь фактично змалку усвідомлювали, що своєю інтелектуальною працею вони можуть заробити гроші. Не завжди є така можливість, оскільки у нас немає обмеження і по території, тобто ми зацікавлені в участі і біженців та внутрішньопереміщених осіб, вони не завжди мають змогу отримати якісь гроші. А тут така от чудова можливість показати, по-перше, свого героя або навіть себе, тому що писати про себе, якщо ти вважаєш себе дійсно прикладом сили духу, можна, і це буде вітатися. Ти розповів історію, ти показав людину, яка тебе захоплює, яка є для тебе взірцем, і ти отримав за це фактично приз, тобто ти показав, що можеш отримати щось. Гідна, так, моя робота гідна, я працював, я досягнув, і це оцінили. Це дуже важливо на психологічному, мені здається. Чи є вже на сьогодні учасники? Так, мені колега сказала, що як тільки ми оголосили конкурс, вже почали поступати нові роботи. Можливо, це і пов'язано з тим, що ті автори, яким ми вказували, що якби не зовсім по цій темі, вони мали можливість надіслати. Ну і крім того, оскільки у нас це коло авторів, які брали участь в попередньому проєкті, все одно існує, ми звертаємося і до них з пропозицією продовжити і взяти участь в цьому році. Тому, да, вже є роботи. Які поради наостанок дасте учасникам? Я би сказала, що взагалі участь в будь-яких конкурсах для творчої особистості і дорослих, а тим більше і для дітей, це дуже класна можливість для того, щоб показати, якби реалізуватися. Цей проєкт дуже хороша можливість познайомитися з колом однодумців і взагалі з користю провести цей час. І я би радила, звичайно, взяти участь в цьому проєкті. І писати якісно, підійти якісно до, якби, до своєї роботи, і тоді писати про свої думки, не компілювати. Це теж дуже-дуже важливо, тому що це однозначно прочитується, і на це звертають увагу. Якщо от від душі діти писали і захоплювалися там певним своїм героєм, то ця робота входила. Тобто не компіювати, нікого не копіювати, от, власне, викласти свої думки. Я би радила, я думаю, що це буде добре. Ну, я, звісно, хотіла б сказати не боятися.
тому що дуже багато дійсно талановитих авторів, вони, особливо якщо це діти, вони дуже бояться, що їх почнуть критикувати, особливо якщо мова йде про дітей з порушеннями або постраждалих від війни, вони ще більш вразливі в емоційному плані. Боятися не треба. Якщо ти нічого не будеш робити, то як ти дізнаєшся, добре ти це робиш чи погано? І так, як я напотрібно сказала, не копіювати, тому що все має йти. Журі компетентне і все побачить. Та воно насправді дуже щитується, якщо це навіть в постановках фраз це дуже помітно. Якщо пишеш від серця, то це завжди відчувається. Видно, так. Це торкається і інших сердець теж. Ну і, звісно, дуже добре прочитати наші умови. Це насправді серйозна така порада. Вчитуватися в умови дуже добре. Умови можна знайти в наших соцмережах, зокрема на сторінці «Сильні духу Мінюа», «Успіх усупереч» – це сторінка на Фейсбуці. Бути уважним, тому що інколи буває таке, чудові роботи не проходять просто тому, що вони невірно оформлені. І вірити в себе, якщо вірити хотіти. Себе, розкрити свій творчий потенціал і показати його іншим. Якщо віриш у себе, інші теж в тебе будуть вірити. Бо хто ж буде вірити в тебе, якщо не ти сам? Дякую, гарні слова. Нагадую, ми сьогодні говорили про старт всеукраїнського літературно-мистецького конкурсу інклюзивної спрямованості «Сильні духом». В гостях нашої студії були кураторка проєкту Яна Тимошенко та кураторка конкурсу Марія Нудищук. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.